Ну ось, плитка вже до воріт. То Вітя виїхав, не кашляй. Ой, не кашляй, не га. Чого немає? На городі хай гуляють.
цибулю посадити. Часник Пішла. посадити. Я Подумай головою своєю, де він ріс, де він остається. О, зараз. Да, їх таких маленьких уже багато. Це ж тобі такі. Висипай цибулю. Сейчас. Прямо сейчас. Прямо зараз. Висипай цибулю. Забудемо, що ми тут. Ні, вона напомне нам, що вона там, тому що вона зійде. Сім часник. Де я діла. Браво. Да. Так. Потрібна лопата.
Досаджуємо останні тюльпани. Їх вже залишилося маленькі, вже самі такі. І оце 2 грядочка вже все, досадили ми. Тільки що посадили часник, теж сім'яний, іменно сім'яна, насіннячко таке маленьке. І цибульку насіннячко. Ще у нас залишився 1 часник, великий. Озима. Хороший часник. Теж його треба ще посадити. Так, піду наберу пісочку і насиплю пісочку сюди ще.
Дивіться, як він зазеленів, молоденький. Прийнявся. Оці ось, бачите, дві жимолості. Я не пам'ятаю, яка з них. Дочь великан. Дочь великана там далі, мабуть. Та що теж попропадали. Бачите, жимолості попропадали. Оце новенькі дві, які ми купили 3 дні назад. Неділю ми, по-моєму, купили. Вихідні. Оцю і оцю. Ну, теж вона без листя все. Скинула листя. Ну, корінчики були нормальні. Подивимося, що буде в слідуючому році. Ой, оце так от. Ну що, зараз пройдуся, зберу оці один кущ помідорів тут залишився. Я його зберу зараз. І все, можна виривати. Це один єдиний. І отам черіки, там рядочок іще. Та теж можна вже їх. Ну що вони зелені, вони ж вже не будуть ні красніти, нічого. Вже можна сміло їх виривати. Я думаю, чим раніше ми приберемо город, тим буде краще. Знаю. Бачите, практично вони вже всі червоні, там, якщо і залишилося якісь там зелененьких з десяток, то вже і не актуально, знаєте. Джек закритий. Дітки бігають, граються там біля двору. А він же ж з ума сходив все. Ми його закрили в будки, але це не допомагає. Дощ. Сьогодні зранку теж був туман і були хмари. Потім до обіду туман розсіявся, хмари розвіялися. Сонечко вже сідає, там десь за деревами виглядає все. Рано, дуже рано зараз почало темніти. Нічого не встигаємо робити, нічого. Не вистачає дня. Оп. Оце посіяли цибульку отут під персиком, щоб не забути, обгородили камінням. А я кажу, не забудемо, вона перша взійде, ми її побачимо. Просто з відеречка висипав і посіяв. Знаєте, як ото. А тут часничок я притоптала, теж сім'яний. Один рядочок поперек. І все. Ну, все. Маленьке, коротеньке відео. Теж проїздили сьогодні півдня по справам. І нічого вам і не показала. І сама нічого не зробила. Ось красунчики ще стоять. Буду вам кожен день показувати, а ви побачите, яка різниця.
Вони кожен день міняються. Правда, міняються. Так от. Це тут тюльпанчики, ви вже це знаєте. Отут намічені. Загоражувала теж, щоб не забути, понамічала, де тюльпани, бо поробимо дорожки, потопчемо їх всі. Оце так от. Ще рядочок положив. Ще два надо. Люди питають, чи ти спеціаліст, чи ні. Ганяють. Як же ж тут не буде жарко, так? Хай віце не буде. Аж плач. Зараз випущу. Я вже насадила до хлопців. Це на рядок? Чи на два? Ну ладно. Потім ще зайду, подивлюся. Я йому кажу гуляй. Я йому кажу гуляй, а він он плигає, як вишень. Кругом. От на що йому ті діти потрібні? Біга. Мені знову тебе закрити. Іди сюди. Іди сюди. Сидіть. Сидіть. Джек, сидіть. Джек. Упадеш. Ну куди ти ж мені на голову лізеш?